Підіб'ємо інформаційні підсумки першого робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва, і ви дивитесь інформаційну програму «Час». Тож, про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Боротьба з корупцією, потрібна співпраця. Знову черги, затори біля кордонів, доступні ліки, програма в дії. День землі – творча акція. Гуцульська Пасха – святкували. 500 років реформації – урочисте богослужіння. ЄС не братиме участь в розслідуванні підриву авто місії ОБСЄ. Глава представництва Європейського Союзу Хьюг Мінгареллі сумнівається, що ЄС візьме участь в розслідуванні підриву на міні автомобіля спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Луганській області. Втім, за його словами, ЄС і надалі буде підтримувати важливу роботу ОБСЄ та її спеціальної моніторингової місії, якій повинен бути наданий повний, безпечний та безперешкодний доступ до всіх районів, охоплених конфліктом. ЄС також буде продовжувати надавати підтримку зусиллям з розмінування. Нагадаю, інцидент стався в районі населеного пункту Пришиб. Пізніше стало відомо, що загиблий медичний працівник із США, поранення отримали громадяни Німеччини та Чехії. Голова місії в Україні вимагатиме притягнення винних до відповідальності. Проект безвізу для України внесли до порядку денного засідання послів ЄС. Комітет постійних представників ЄС розгляне питання безвізового режиму для України 26 квітня. Порядок денний зустрічі послів ЄС опублікований на сайті Ради ЄС Європейської Ради. Після того, як український безвіз схвалять посли ЄС, його має затвердити Рада ЄС. Очікується, що це станеться орієнтовно 11 травня. Після цього відбудеться підписання і публікація рішення в офіційному журналі ЄС. Безвіз фактично набуде чинності через 20 днів після публікації, орієнтовно 11 червня. Понад 400 тисяч українців офіційно зареєстровані як безробітні. На одне вільне робоче місце в Україні претендують 6 безробітних. Такі дані оприлюднила Державна служба зайнятості. Кожен четвертий, хто став на облік у центрах зайнятості, працював у сільському господарстві. Кожен п'ятий – колишній держслужбовець. І кожен сьомий безробітний працював у торгівлі чи на будівництві. У новому проєкті Трудового кодексу суттєво обмежуються права мільйонів українців, переконаний лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик наголошує, документ розроблений на догоду олігархам та МВФ. Про це він заявив у ефірі каналу 112. В результаті Трудового кодексу, який зараз підготовлений, і ближчим часом може бути внесений на розгляд Верховної Ради, масово обмежуються права мільйонів трудових українців. Зокрема, стаття 86 нової редакції кодексу передбачає можливість свавільних масових скорочень працівників по волі роботодавця без жодних варіантів їх захисту. Стаття 108 проекту брутально позбавляє матерів-одиначок існуючого на даний час захисту і дозволяє роботодавцям звільняти матерів-одиначок під будь-яким приводом. Стаття 65 проєкту дозволяє роботодавцю переводити працівника на інше місце роботи без згоди самого працівника. Стаття 291 проєкту Трудового кодексу передбачає залучення жінок з дітьми до нічних робіт. Стаття 158 допускає роботу працівників в святкові дні без подвійної оплати праці. І ця редакція обмежує права мільйонів українців. Наша фракція в парламенті зробить все від нас залежне, щоб цей драконівський, антилюдський, антитрудовий кодекс в інтересах олігархів, щоб він не був прийнятий у Верховній Раді. Нардеп також розповів, вже готують законопроект про зміну оплати праці робітників з метою встановлення справедливих заробітних плат. На Закарпатті затримали прикордонників за сприяння контрабанді цигарок до Європи. Співробітники СБУ спільно з військовою прокуратурою та внутрішньою безпекою Держприкордонслужби затримали на Закарпатті двох охоронців рубежів, які сприяли незаконному переміщенню контрабандного тютюну до ЄС. Правоохоронці встановили, працівники Держприкордонслужби допомагали місцевим мешканцям перевозити цигарки поза пунктами пропуску. Зловмисники встановили таксу в $50-70 за кожен ящик із цигарками. Співробітники спецслужби задокументували декілька фактів отримання прикордонниками хабарів від контрабандистів та затримали їх на робочих місцях. Обом затриманим оголосили про підозру у скоєнні злочину. Затримали водолазів-контрабандистів. За 25 метрів від державного рубежу прикордонники відділу ділове Мукачівського загону зупинили двох громадян у гідрокостюмах з шістьма ящиками цигарок.
У ході подальших пошуків на березі річки Тиса охоронці кордону виявили ще два пакунки цигарок у кількості 830 пачок. Також два ящики цигарок знайшли прикордонники Румунії. Тютюнові вироби без акцизних марок та затриманих осіб доставили у прикордонний відділ для проведення фільтраційно-перевірочних заходів та встановлення осіб правопорушників. В обласній прокуратурі говорили про боротьбу з корупцією. Загалом протягом 2016 та поточного років органи прокуратури скерували до суду 26 обвинувальних актів, в яких фігурують посадові особи, причетні до корупційних злочинів. Активну допомогу у виявленні корупційної складової у діяльності представників влади прокуратурі надають і громадські організації. Тему продовжать мої ужгородські колеги. Як бореться з корупцією в області, відзвітував прокурор Закарпаття Володимир Гаврилюк. Почав із статистики за минулий рік. Розповів, органами прокуратури скеровано до суду 26 обвинувальних актів, у яких фігурує з повідомленням про підозру 31 посадова особа, причетна до корупційних злочинів. Якщо вам навести приклади, то, звичайно, за минулий рік можна назвати. Минулий цей рік два яскравих приклади – це скеровані обвинувальні акти щодо начальника головного управління Держгеокадастру Закарпатської області 20 тисяч доларів по порядку і посередника, а також щодо першого заступника розповідного голови. Активну допомогу у виявленні корупційної складової у діяльності представників влади прокуратурі надають громадські організації. Можна навести багато прикладів з представників тих організацій, ще 80, які по Україні працюють з органами прокуратури в своїх регіонах. Сьогодні всеукраїнський рух під контролем також активно працює в сфері аналізу декларацій чиновників всіх рангів, починаючи від сільських рад та закінчуючи центральними органами влади країни. Це дуже потрібна робота, зауважила присутній керівник відділу у сфері запобігання та протидії корупції Генеральної прокуратури України. Адже сотні тисяч декларацій, які повинні перевірятись на ЗК, де немає належної кількості кадрів для такого об'єму роботи, проаналізувати найближчим часом неможливо. Саме тому прокуратура активно співпрацює у цьому напрямку із громадськими організаціями. За допомогою громадських діячів декларації, у тому числі місцевих чиновників, місцевих державних службовців, будуть опрацьовані, будуть перевірені і всім діянням, в тому числі ті, які відображені в електронних деклараціях, буде надана відповідна оцінка. На Закарпатті співпрацює із всеукраїнським рухом під контролем громадська організація «Громадський контроль». Вони почали працювати в області із 2015 року та вже мають певні результати. Зокрема, завдяки всеукраїнському руху наразі органами прокуратури опрацьовується інформація щодо начальника відділу охорони здоров'я Мукачевської міської ради та начальника управління капітального будівництва Закарпатської ОДА щодо можливих порушень закону України про здійснення державних закупівель. У Берегові затримали чоловіка, який підпалив автомобіль знайомого. Правоохоронці з'ясували, що спочатку невідомий вилив горючу речовину на капот ВАЗу, а потім підпалив його. Вогонь встиг знищити декоративну пластмасу капота та лакофарбове покриття. Палієм виявився 44-річний місцевий мешканець, який вже притягався до кримінальної відповідальності за незаконне поводження зі зброєю та зберігання наркотиків. Палію оголосили про підозру у вчиненні злочину. Вирішується питання про обрання щодо нього міри запобіжного заходу. В Ужгороді патрульні затримали трійцю грабіжників. Екіпаж патрульних отримав виклик про спробу незаконного заволодіння майном групою осіб. Ужгородські полісмени прибули на місце виклику проспект Свободи, де заявник повідомив, що троє молодиків пошкодили його сумку, намагалися вирвати з рук та вдарили дерев'яною палицею в обличчя. Згодом втекли у невідомому напрямку. Вже невдовзі неподалік місця подій на площі Богдана Хмельницького знайшли трьох підозрюваних, яких описував заявник. Той одразу їх упізнав, після чого молодиків доставили до відділку поліції. В Україні почалися облави на автомобілі з іноземною реєстрацією. Національна поліція спільно з митною службою почали спільні рейди з виявлення та конфіскації незаконно ввезених в Україну автомобілів. На сьогодні відомі випадки таких рейдів у Тернопільській та Полтавській областях. Правоохоронці шукають автовласників, які порушили строки перебування на території країни. Приміром, якщо автомобіль знаходиться незаконно на території України понад місяць, власника штрафують на 8 тисяч гривень. Якщо ж автомобіль на території України возив не резидент, а їздить громадянин країни, такий транспортний засіб може бути вилучений. На Закарпатті нараховується декілька тисяч таких автомобілів.
І знову черги на кордонах. Після великодніх свят вже минув тиждень, та затори біля контрольно-пропускних пунктів не зникають. В чому причина та коли нарешті водії зітхнуть з полегшенням, спробували з'ясувати наші журналісти. Якщо перед великодніми святами на пункті пропуску Ужгород, Вишньонімецьке спостерігали черги з боку словацької сторони, то вже після великодніх свят ситуація змінилась з точністю та навпаки. Величезний шлейф машин, який тягнеться далеко від КПП, така ситуація була на кордоні України та Словаччини в Ужгороді цими вихідними. Легкові машини, фури, туристичні автобуси, буси із заробітчанами. І якщо перед святами всі їхали до України, то сьогодні черги сформувались якраз таки на українській стороні. Люди стояли майже добу, нарікають на роботу словацьких прикордонників. Вчора були 20 годин. Так, так. Ого, так ви вчора їхали? Брат мій їхав, вчора 20 годин стояв. Дуже погано працюють словаки. Черга сяла більше 3 кілометрів. З понеділком затори на пункті пропуску Вишньонімецьке-Ужгород зменшились, однак машин вистачає. Півгодини поки що, це не є так мало на сьогоднішній день. А проштовхується черга поволі? Так, проходить. Ну, за півгодини, можна сказати, знизу сюди доїхав. Потихеньку їдемо. Наразі ж ситуація нормалізувалась, однак водії переконані, ближче до вечора черги знову набудуть транспортного колапсу. Пан Михайло, який вчора проводжав за кордон брата, для себе вирахував приблизний час прибуття до Чеської Республіки. Стою так десь годинку, а мені їхати ще аж на Чехію. Часно. Десь на 11 час, на 12 десь вечора буду, може. 25 квітня у Мукачеві у мікрорайоні Підгоріни перекриють залізничний переїзд, що перетинає вулицю Свалявську. В Мукачівській дистанційній колії зазначають, що роблять це у зв'язку з проведенням ремонтних робіт, необхідних для безпечного руху поїздів та автівок. Жодної догани і раптом звільнення. Жителька Мукачева, яку після 15 років сумлінної роботи звільнили безпідставно, відстоює свої права у суді. Медзаклад, де працювала жінка, суд зобов'язав провести засідання профспілки та винести на розгляд це питання. Ірина Ковальчук продовжить. 8 членів профспілкового комітету Мукачівської ЦРЛ, юрист, адвокат, представники потерпілої та засобів масової інформації зібралися на засідання, аби виконати вимогу суду, який призупинив розгляд справи, бо з боку медзакладу не витримали процедуру звільнення вже колишньої очільниці відділу кадрів. Пропоновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу зупинити. Ухвала. До надання згоди або відмови у наданні згоди профспілковому органу Мукачівської ЦРЛ на звільнення Білашес Ольги Ярославовни. Наказ 25 грудня 15 року номер 132 ОМ про скорочення штату працівників. Відповідно до наказу зберігали скорочення службі операції зі службою внутрішньої структури Мукачівської ЦРЛ. Аби розставити всі крапки над «і», Ольга Білащинець, яка пропрацювала на посаді начальнику відділу кадрів понад 15 років, за каденції 3 головних лікарів отримала 6 нагород, не отримала жодної догани, попросила слово і звернулася до працівників профкому. Далі пряма мова. 2015 рік, листопад місяць, робочий день, 4 години дня. До мене приходить людина, заступник головного лікаря. Приходить і каже, пише заяву на звільнення. Я не знаю, яка сталася така незрозуміла ситуація у нас у лікарні, що я мала написати заяву на звільнення. Я відмовляюся писати заяву на звільнення, я оформляю вимушену відпустку по догляду за мною. Шановні колеги, учасники профспілкового комітету, я вас питаю, у вас тут є 7 чоловік. Скажіть, будь ласка, я з вами пропрацювала 15 років у лікарні. Скажіть, будь ласка, назвіть, озвучте хоча б одну причину, по якій мене треба звільнити з роботи, і хто з вас яку причину назве, я хочу просто її почути. Якщо це дійсно причина є документально підтверджена, то я, може, і позов заберу із суду. У відповідь – тиша. Жоден член профкому не підвів голови і не висловився. Більше того, голосування про звільнення пані Ольги провели таємно. Тож усі присутні покинули конференц-зал, а коли повернулися, рішення було прийнято одноголосно. Все підписано, відпечатки пальців є, на бюлетнях, згідно голосування, роздано 8 бюлетів, один запасний. Значить, поділок немає. Ми мали розпечатувати урну. Мала бути урна, мали закидуватися, мали розпечатувати присутності Ольги Ярославни і їх захисників, мали страхувати окремо, не мали вийти. От так мав це. Це не є виборчий процес. Ви проголосували таємне голосування.
І це не єдине порушення законодавства у процесі звільнення пані Ольги. Наразі найгрубіше зафіксовано як мінімум у 3 пунктах. Не було згоди профкома на її звільнення, це раз. По-друге, порушення стаття 42 Кодексу законів про працю про те, що вона має право переважне залишення на роботі, так як вона пропрацювала 17 років. Друге питання, також порушений порядок звільнення працівників по скороченню. В чому справа? Тому що її не було попереджено за 2 місяці. І на судовому засіданні, на моє питання, юрист, представник Мукачевської лікарні, так і не зміг дати письмові докази або усні, ніяких доказів, що вона була попереджена за 2 місяці. Крім того, пані Ользі вчасно не запропонували зайняти іншу посаду. А коли врешті пропозиція надійшла, а мова йде про посаду санітарки, радше образила та принизила гідність людини з вищою освітою і 15-річним досвідом роботи на керівній посаді. Тож не дивно, що жінка здаватися не збирається і надалі відстоюватиме свої інтереси у суді за підтримки адвоката. Протокол рішення профкому долучать до справи. Фактично вони узаконили, підтвердили незаконність цих порушень, які були дійсно допущені адміністрацією ЦРЛ. Ну, зараз я поки що не бачу вирішення, тому що це є система, я зараз не можу, я борюся в одиночку, як кажуть, війна в одиночку. Хоча яка це війна? Я просто подала заяву, позов до суду. Варто додати, це не перше незаконне звільнення у медзакладі. Минулого року після розгляду справ у судах кількох лікарів таки поновили на роботі. З 1 травня відбудеться чергове підвищення одного з основних соціальних стандартів прожиткового мінімуму. Його розмір визначено статтею 7 Закону України про державний бюджет на 2017 рік, і на період травня-листопада 2017 року прожитковий мінімум становитиме. Загальний показник на одну особу в розрахунку на місяць – 1624 гривні. Для дітей віком до 6 років – 1426 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років – 1777 гривень. Для працездатних осіб – 1684 гривні. Для осіб, які втратили працездатність – 1412 гривень. Мінімальна зарплата в сумі 3200 гривень не змінюється впродовж 2017 року. Тому всі похідні від неї величини лишаються в тому розмірі, у якому вони визначені станом на 1 січня 2017 року. Понад 20 препаратів увійшли до переліку ліків, вартість яких покриє держава. З 1 квітня стартувала урядова програма «Доступні ліки». Закарпатські медики розповіли, хто має право скористатися цією програмою та скільки коштів виділять для пацієнтів області. Закарпатці, які хворіють на серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та бронхіальну астму, мають право отримати ліки безкоштовно або з невеликою доплатою. Саме це передбачає нова медична програма «Доступні ліки», що вступила в дію з початком квітня. По великому рахунку, через певний час ми зможемо значно покращити ті катастрофічні показники, які ми маємо в державі з приводу як хвороб серцево-судинної системи, так і катастрофічного зростання хворих з цукровим діабетом та бронхіальною астмою. Ну, от саме тому ці пріоритети і були вибудовані як перші кроки. Для початку пацієнт йде до сімейного лікаря, який, власне, встановлює діагноз або ж підтверджує попередній. Далі на спеціальному бланку виписує рецепт. Власне, він і надає право пацієнту стати учасником пільгової програми. Придбати ліки хворий може не в кожній аптеці. Аптека, яка бере участь у даній програмі, вона має при вході в аптеку, вона має відповідний знак наклеєний, що вона бере в програмі участь доступні ліки. Потім же ж в аптеці наявні інформативні матеріали щодо порядку дії цієї програми, наявний список в кутку споживача, перелік, тобто реєстр всіх 157 назв, які є. Згідно з програмою, для Закарпаття передбачена державна субвенція в розмірі 16 мільйонів 153 тисячі. Ці кошти вже розподілені по районах області. Однак, згідно з реєстром хворих, які потребують препаратів, 540 тисяч. Якщо рахувати, що це 30 гривень на одну особу на рік, медики запевняють, виділятимуться кошти для кожного неодноразово і не тільки на цю суму. Золоте правило – половина. 50% дорослого населення страждає на серцево-судинні захворювання. З них, з тих, що страждає, половина про цю патологію знає. З цих, що половини, що знають, половина лікується. З тих половина, що лікується,
Аптеки видаватимуть ліки безкоштовно, згодом гроші відшкодовуватиме держава. Фахівці галузі кажуть, якщо кошти вичерпають, проситимуть додаткової субвенції. Чи буде їх достатньо чи недостатньо, це ми зможемо говорити, як буде отоварений і оплачений хоча б один місяць, скажімо, квітень чи травень. Тоді буде йти мова, що цих грошей для області буде достатньо, буде недостатньо. Але перспектива така, що якщо потрібно буде, додаткові гроші будуть виділені. Однак мета цієї програми не тільки матеріальна. Лікарі переконані, з роками вдасться значно зменшити смертність хворих із серцево-судинними недугами, діабетом другого типу та астмою. Адже є надія, що пацієнти перестануть нехтувати лікуванням, зважаючи на пільгову ціну препаратів. Український інститут національної пам'яті запропонував новий варіант календаря вихідних і святкових днів. Запропоновані зміни суттєво змінюють графік святкових вихідних днів Україні. Оновлений варіант – певний компроміс між жорсткою декомунізаційною позицією інституту та бажаннями частини суспільства зберегти звичний календар святкових днів. У новій редакції законопроекту інститут пропонує зробити святковими вихідними днями 1 січня – Новий рік, 7 січня – Різдво, Великдень, 1 травня – День праці, 8 травня – День пам'яті і примирення, День Святої Трійці, 28 червня – День Конституції, 24 серпня – День Незалежності, 14 жовтня – День захисників Вітчизни. З цих 9 днів 4 є традиційними святами, а 3 мають стосунок до української державності. День пам'яті і примирення відображає євроінтеграційний вектор України, яка саме таким чином згадує про жертв Другої світової війни. Святкові гуляння. У Рахівському селі Білан прийшов фестиваль «Гуцульська Пасха». Урочиста хода, запальні музики, автентичні обряди. За словами гостей свята, захід якнайкраще відобразив культуру та традиції тутешніх, тож сподіваються, цей фест стане традиційним. Побувала на святі Яна Шершун. Рахівщина святкує. Другий фестиваль «Гуцульська Пасха» у рамках відзначення Дня села пройшов у Білені. Все традиційно. Все як завжди – в національних костюмах та з запальними музиками. Цьогоріч місце проведення обрали біля місцевої школи. Хоча все розпочиналося в центрі села – з традиційної урочистої ходи. Ми не визначаємо, чи хтось у когось є найкраща Пасха. Ніколи. Ми ділимося, даруємо один одному, щоб побачили, які прекрасні паски, бо тому що це наші діди, баби наші започаткували, і ми зараз продовжимо їхні традиції. Сама винуватиця свята – Гуцульська Пасха – була представлена на експозиції біля місцевої школи. Рум'яна, пухка, з візерунками та практично з усіх населених пунктів Рахівщини. Місцеві жителі переконані, їхня Пасха та святкування від загальноукраїнських відрізняються. Гуцульська найліпша. Тому у нас май файно, май весело, май файно, я так думаю. Ну то дають конфети, куку це то називає, то де діти ходять, то ще як давна традиція. Живний четвертий, то так було создано, так є, та і так це продовжує. То для дітей радість. Сьогодні це у нас називають як традиційно провідна неділя. Вербове колесо. Всі старенькі, молоді йдуть до церкви. Волеси і дістають кусочки такі, не вже не доречка, а артус. Привітати всіх біленців зі святом завітало як керівництво району, так і представники сусідніх населених пунктів. Щиро вітаю вас на цьому прекрасному дійстві, на другому фестивалі «Гуцульська Пасха». Пасха – це найперше християнське свято, одно з найбільших, одно з найвеличавіших. Це святковий день. Вітаю вас зі святом. Перший раз мужності, кріпості, здоров'я. Щастя, здоров'я, процвітання в вашому селі, безхмарного неба, всього-всього, що собі у Бога жидаєте. Долучився до свята і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені за вагомий внесок у розвиток населеного пункту було нагороджено чимало біленців. Не залишили без уваги місцевий дитячий садок та всіх учасників АТО, яких у Білені немало. Служу українському народу. А далі були розваги. Запальні ритми не залишали байдужими нікого. Чудовий настрій місцевим жителям та гостям заходу дарували народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Лісоруб», учасники шоу «Україна має талант» та «Голос країни». Хедлайнерами заходу стали Василь Михайлович. Душу нам завріє нас мерека, подарують гори, файну пісню нам здалека. І всі разом
Поведи мене, де зорі цілували, салю показала гірко. Та Вікторія Ватащук. Будовий час, як любов серця і дала в нас, небо було в розсипах зірок, і де щастя нам лишав зміж кров. До слова, несприятлива погода не зіпсувала свято. Не завадила святкуванням ні сніг, ні дощ, ні їхні наслідки. Танцювати так танцювати. У Мукачеві 23 квітня відбувся третій міжнародний фестиваль русинської культури «День Русина», присвячений черговій річниці з дня народження будителя русинів Олександра Духновича. Як проходило святкування, дивіться у наступному сюжеті. Уже традиційно для Закарпаття відзначення Дня Русина 23 квітня розпочали урочистою ходою в національних костюмах від Мукачівського драматичного театру до пам'ятника будителя, автора гімну підкарпатських русинів Олександра Духновича. Тут молодь разом із старшим поколінням поклали квіти. Продовжили захід, на який з'їхалися гості з багатьох країн у Мукачівському драматичному театрі. Тут на всіх чекала концертна програма. Група «Барвінок», фольклорна група із Кам'янки, це Словакія. Присутні представники Угорщини, присутні представники русинів з Румунії, Сербії. Будуть учасники з наших колективів з Закарпаття, з різних куточків. Я думаю, буде цікаво. Що ж до самих гостей, то багато з них на Закарпатті вже не вперше. І те, що тут підтримують давні традиції, їм подобається. Ми любимо ту традицію, ми любимо, як ви співаєте, як ви танцюєте, так, це як і у нас. І ми се чуємо, як у нас вдома тут. І все такі файні люди. Тож ми приїхали зі Словаччини. У нас русини припознані на Словаччині, і ми ширимо нашу культуру, наш язик, наші звики, обичаї. На думку ж місцевих, такі заходи, як фестиваль русинської культури, проводити потрібно. Настрій святковий, світлий тиждень після Пасхи. Тому хочу привітати всіх наших земляків. Любімося, спознаваємося, у яких точках планети ми би не були, бо ми є русини. Ми є одна кров, ми є веселі, роботящі люди і хочу, щоб такими і залишалися. Очікую теплої весни, теплого прийому, гарного заходу, гарного концерту і задоволення для душі і для всього. Щоб краще познайомити присутніх з русинською культурою, учасники підготували різноманітні музичні та хореографічні номери. Також під час святкування відзначили поета з Ужгорода Володимира Новака за його працю, а саме за розвиток русинської поезії. Нагородили й молодого поета Михайла Чекив'ю. Голова обласної спілки русинських письменників Михайло Град прийняв його до творчої організації. Він став 45-м членом русинської творчої спілки. Не обійшлося на святкуванні і без закарпатського гумору. Знаву, знаву ж, не сухтаж до ворожки йти з пустими руками, то знаєте. Так. Гелвариш до доктора, бать до любого вариського начальника, бо пусто піти, пусто прийти. То правду кажете. Ой, дайте мені Боже. Організатори, учасники та гості фестивалю залишилися задоволені. Такі заходи на Закарпатті планують проводити і надалі. Працювали та читали вірші. Працівники Мукачівської міської бібліотеки разом з юними читачами відзначили День землі. Вони долучились до акції, яку влаштувала автор проєкту «Софіїн двір» Валентина Щербина. Діти прибрали клумбу, садили рослини, ну і, звичайно, декламували вірші. Зберегти природу та пам'ять про видатну українську поетесу, яка своїми віршами завжди закликала любити та примножувати багатство землі, вирішили маленькі читачі Мукачівської міської бібліотеки. Сьогодні нам вдалося посадити деревце і вшанувати нашу землю, оскільки сьогодні свято землі. Це все ми робили в знак пам'яті Софії Малельо. Ми також читали і дивилися книжки Малельо. І таким чином ми
згадали її і її велику творчість. Ми зібралися тут, щоб посадити квіти та полити їх, адже ми маємо догрівати свою землю. Процвітала та радувала всіх своєю неймовірною красою. Під час акції біля будинку поетеси присутні читали поезію про природу, в тому числі Софії Малильо. Висаджували квіти та висловлювали свої побажання матінці землі. Спочатку ми зібралися в нашій бібліотеці, ми їх проінформували, що це є за день, коли почало відзначатися це свято, ким воно було започатковане. Переглянули з ними презентацію таку невеличку, а тоді прийшли сюди, куди нас запросила Валентина Щербина, і висадили з ними кущик, щоб вони долучилися до цього свята своїми ручками. Автор проєкту «Софіїн двір» брала безпосередню участь в озелененні ділянки, а й розповідала присутнім більше про поетесу Софію Малильо, її життя та творчість. Думаю, що я не виняток. І багато людей, а мабуть і всі люди, хочуть жити там, де красиво, там, де чисто, там, де приємно. Ми не любимо, коли навколо нас сміття, коли навколо нас бруд. Ми хочемо відтворити своє навколо, щоб навколо нас було красиво і було гарно. А вже найближчим часом квіти, посаджені руками дітей, стануть окрасою двору, де колись жила видатна поетеса. В Берегові відсвяткували 500-річчя реформації. З нагоди цієї події 5 протестантських конфесій організували урочисте богослужіння в реформаторській церкві. У своїх привітаннях та проповідях розповідали про те, як протестанти змінювали історію всього світу. Більше дивіться у наступному сюжеті. Дзвони скликали на урочисте богослужіння вірників протестантських церков у Берегові у неділю 23 квітня з нагоди 500-річчя реформації. У Закарпатській реформатській церкві цей рік проходить під девізом «Тільки Христос, тільки Святе Письмо, тільки Милосердя, тільки Віра, тільки Богу одному хвала». Щиро вітаю цих братів і сестер цей сьогоднішній день, коли ми вдруге змогли зібратися, щоб відсвяткувати 500-річчя початку реформації. Служінні, присвяченому 500-річчю реформації у Берегові, взяли участь єпископи та священники Закарпатської реформатської церкви, євангельські християни-баптисти, християни-євангелісти, християни віри євангельської та адвентисти сьомого дня. Події, яку відзначають днями, має глибинний зміст, розповіли духовні наставники. Життя помінялося завдяки реформації. Воно оновило все навколишнє середовище в Європі. Наша сила не в словах, завжди наша віра народжує роки. Запрошені священики та єпископи протестантських церков у проповідях наголосили на важливості миру та духовної єдності християнської спільноти. Воскресший Христос, явившийся вперше своїм ученикам на всі года, на всі століття і тисячоліття, провозгласив мир вам. Поэтому мы, собравшиеся сегодня на этом месте, пришли вдохновить друг друга этим божественным миром. Мир, который начинается из среди себя. Василь Райчинець каже, зібралися, аби надихнути один одного, пробудити найкращі прагнення та подякувати за мир на закарпатській землі. Внутренность, душу человека не поменяет ни политика, ни экономика, ни богатство, ни слава, ни звездность. Его меняет слово от Бога. И это слово мы желаем сегодня, чтобы оно на этом месте процветало. Завдання наше, наше протестантів Закарпаття. Незалежно від того, на які мови ми розмовляємо. На угорській, чи на українській, чи на російській. Немає значення. Ми знаємо, що ми маємо прославляти нашого Господа, тому що його любов – вічна любов. Один з лозунгів святкування півтисячолітнього ювілею – через реформацію до оновлення країни. Єпископи наголосили, тільки через духовність можна досягти змін. Мета великих реформаторів була не та, щоб створити ще одну церкву, яка буде називатися реформатською,
або протестантською. Їхня мета була оновити церкву, щоб людська душа, людське серце зблизилося з Богом. Нагадаємо, протягом року у Європі триває відзначення 500-ліття початку реформації. Представники п'ятьох протестантських конфесій на спільній урочистості цього року збираються вже не вперше. Спільно помолилися вони і за мир та добробут для країни. Господь благослови цей народ, і ми благословляємо його іменем Твоїм. Це було останнє повідомлення на сьогодні, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Безкоштовні ліки, як отримати? Створюють водоканал, нове комунальне підприємство. Таким побачили день сьогоднішній журналісти нашого телеканалу. Дякую за те, що дивилися. В студії працювала Світлана Комлєва. Не забувайте шукати нас у Ютубі та в соціальних мережах. Хай вам щастить. Побачимось на цьому ж каналі.